Це глибоке питання. Господь мене вів до священства довгою, такою звивистою дорогою. Думаю, відповідь повинна бути чіткою і ясною. У чому унікальність Філадельфійської митрополії? Філадельфійська митрополія – це люди передовсім. Думаю, що греко-католиків, хрещених в Сполучених Штатах є 400 тисяч. Маємо 209 парохій, 4 єпархії, одна з них є архієпархія. Ми маємо довгу традицію, історію. Цього року в грудні відзначаємо 140 років від першого богослуження в місті Шенендога, де посалювалися наші вірні десь з самого початку 1880-х років в великих кількостях, бо там були копальні і також були різні заводи, які відзеркалювали процес індустріалізації Америки. Маємо виклик, бо більшість наших парохій і наші осідки єпископів знаходиться в північно-східній частині. Уявіть собі, з тих 209 парохій, які є в 50 штатах, скажімо, 58 є в штаті Пенсильванія. Зараз перед нами виклик є модифікувати мережу парохій і наших єпархій. І для того нам треба це робити не в спосіб кінця 19-го чи спосіб 20-го століття, а в новий спосіб. Над цим ми молимося і думаємо. Митрополит – це бос усіх єпархій митрополії? Ні за канонічним правом, ні за моїми якимись такими, як би сказати, склонностями. Митрополит не є босом. Митрополит є особою, символом єдності. І ми богодякувати з владикою Павлом, Венедиктом і владикою Богданом маємо дуже гарні стосунки, регулярне спілкування, таку синодальність, якої, мені здається, не лише тішився би папа Франциск, але яка відзеркалює нашу східну тотожність. Сьогодні, очевидно, велике питання є представлення України і церкви в Україні, в Америці. І ми над тим інтенсивно працюємо. В Америці є 72 мільйони католиків, це 22% населення. Але в Сенаті католики становлять 25%. В Палаті представників 30% представників є католиками. Дві третини Верховного суду є католики, і президент зараз є католик. Я не оцінюю якість їхньої, як би сказати, тотожності, але це є доволі поважний сектор. Єпископи, священники, вірні, ми працюємо над тим, щоб наші співбрати в католицькій церкві чітко підтримували Україну. І на загал досі це вдавалося. Чому осідок митрополії не в столиці? Філадельфія колись була столицею Америки. Воно було спочатку найбільшим містом, потім ставало після Нью-Йорку на друге місце. Згодом витиснули Філадельфію, Чикаго і Лос-Анджелес. Філадельфія стала на п'яте місце. Зараз вона є шосте найбільше місто, ще є Г'юстон і Фінікс. Осідок був створений на підставі цієї історичної традиції. Вашингтон, і це була думка Блаженнішого Любомира, що Вашингтон повинен бути осідком. Зараз нема змісту формально міняти осідок. Поїздом це 2 години від Філадельфії до Вашингтону. Я буваю в Вашингтоні 3 рази на місяць, на декілька днів. Ми маємо там семінарію, і там цього року, в майбутньому році, буде проводитися курс дипломатів нашої церкви. Так що, властиво, Вашингтон неформально також є осідком. Якими якостями повинні володіти члени команди митрополита Бориса?
Я стараюся, щоб ті, які долучуються до мене, були кращі від мене. Думаю, що добрий лідер не боїться сильних особистостей, талановитих осіб. Я стараюся довіряти і молодим людям, і мирянам, і досвід УКУ, чи досвід в Паризькій єпархії показує, що такий підхід є дуже плідним. Бо довіра, підбір компетентних осіб, які, знаєте, правою не нищать то, що будують лівою, тобто не намножують конфліктів, дозволяє Святому Духові діяти. Бо ми є церквою, ми є Христовим тілом, ми маємо свої таланти, ми є втілені, але найважливіше є, щоб ми дозволяли Богові діяти і щоб то, що є Боже, любов до Господа і до ближнього, щоб вони серед нас розвивалися. І то потім несе спільноту, єпархію, парохію, любу організацію в навіть непередбачені траєкторії. Яка сила – це ваш стиль управління? Є твердий спосіб. От ви вживали слово «бос» – стукати на столі і підтверджувати свій авторитет. Я вважаю, що якщо ти мусиш звертати увагу на свій авторитет, вже є якась проблема. Я можу дати приклад з України, будучи ректором 12 років. Ми приймали в університеті за моїм підписом тисячі рішень. Відкривати якусь програму, брати когось на роботу, видавати чи не видавати цю книжку, малювати вікна таким кольором, будувати цей будинок чи ні. Тисячі буквально рішень. Майже щодня я підписував 40 документів. Я пам'ятаю лише два рази, коли рішення було прийнято просто мною одноосібно. І це стосувалося організації двох свят. Різдво разом і ще одного свята вишиванки, на якому ще отець Святослав Шевчук виграв перше місце за свій прекрасний кептар, який ви часом в Києві бачите. Отже, а так, решта всі рішення були консенсусні. Я не думаю, що був сумнів, хто є ректор, тому що він не стукає об стіл і не підкреслює свій авторитет. Але цей спосіб обговорення для, скажімо, першої особи дає нагоду почути дуже багато. Воно цементує солідарність. Я думаю, що воно віддзеркалює остаточно те, що є найважливіше. Нашу особовість, яка є на підставі Божого образу. У Бозі є три особи. Нема, як би сказати, конкуренції між цими трьома особами, а є взаємна вдячність, взаємне ділення, взаємна жертва, давання. І ми покликані, як християни, так жити. І це не лише в неділю в церкві, але це в родині, це на роботі, це в курії, в канцелярії, у всіх наших апостолятах. А ти їсти в католицькому університеті – це добре? А це добре чи погано, що Ісус говорив з невіруючими і нехристиянами? Здається, Ісус говорив тільки з нехристиянами, бо ніхто не був християнином на початку. Тобто ми йдемо за Христом. Думаю, відповідь повинна бути чіткою і ясною. Любите баскетбол, бо маєте високий зріст? В американському баскетбольному контексті я належу до низьких. І це один чинник, чому кар'єри такої ілюзорної ніколи не відбулося. З відстані успіхи мої були непогані, але конкуренція настільки потужна в Сполучених Штатах, навіть на шкільному рівні, що я лишився любителем. Хто є вашим вчителем? Немає їх багато. У Львові є портрети 58 моїх духовних старішин. Коли мені сповнювалося 50 років, я попросив одну художницю, Іванку Онуфрик, намалювати ці портрети. Вони на трьох картинах
Північна Америка, Західна Європа і Україна. Це є особи, які були для мене взірцями. Майже всіх я знав. Є брати Шептицький і Томас Мертен, яких я наживу не знав. Але дехто не є загальновідомий, наприклад, Їмості з підпільної церкви. Я дякую Богу за цих людей. Їх, властиво, в моєму житті є багато більше, ніж 58. Бо це ті, які в той час мали 75 років, але або вже відійшли з цього життя. Один семінарист, старший римо-католик, коли я в 19 років їхав до Риму вчитися в УКУ, в патріарха Йосифа, мені порадив. Завжди добре мати духівника. Це найкраща порада, яку я отримав в житті, і я стараюся її притримуватися. І я шукав духовних взірців, людей, на яких можна подивитися, навчитися від їхньої постави, від їхнього способу думання. Такі дуже центральні для мене постаті – це були патріарх Йосиф і отець Генрі Науен. Але я також потішався духовному провину Блаженнішого Любомира в семінарії в 80-х роках. Можливо, найбільший відпечаток на мою душу поставила моя мама тихою молитвою і щоденним християнським свідченням. Дай Боже всім мати багато взірців. Єпископи мають відпустку? Мав би мати. Зле ми робимо, коли ми цього не притримуємося. Бо якщо ми не відпочиваємо, ми діємо згідно з таким ілюзорним уявленням, що ми спасемо світ. От ще тиждень, ще місяць я попрацюю і, як би сказати, я стану спасителем. Спаситель є один, і треба знати свої обмеження, обмеження свого тіла, своєї психіки, своєї душі. Я це все говорю, бо я зараз проповідую до себе. Я ще цієї відпустки, властиво, не мав цього року. Планую тиждень тут, в Україні. Надіюся, що з двох боків щось її не відгризе. Улюблений відпочинок – це плавання. Є друзі, з якими ви на «ти»? Є сотні людей, з якими я на «ти». Число зростає вже не так швидко, бо, очевидно, різниця віку часом є приводом для таких більш формалізованих стосунків. Я стараюся не говорити на «ти» тим, які мені говорять на «ви». Така асиметрія. Для мене був такий приклад, отець Іван Музичка, який з великою пошаною відносився до дуже молодих людей. Я не вважаю, що всі мусять так промовляти чи так спілкуватися, але друзів, Богу дякувати, є чимало в різних країнах, різного типу, різної національності, різної раси. Я Богу дякую за людей в моєму житті. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.